то яка тема реколекції? Угу. Ти ж журнал, який любить одного розповсюджується, тут перекладається, маємо досвід, хто перекладається, здається, хто то Харків перекладає. Ні. Станісław тутаj був з Львова, був, але вони ще вицофали з того. Зачав такий. Tłumaczenie. Tak, a teraz już Chrystusowcem, właśnie ja jestem Chrystusowcem, więc już te nasze zgromadzenie teraz to przejęło. Tak, to proszę wskazać, jaka tema była kolekcji i przedstawić się. Ty może właśnie kilka słów wskazać, kto taki Chrystusowcy, bo nie zawsze się znaleźć. Na koniec. Może też być po polsku albo po ukraińsku. Tak. Po Chrystusowcu. Bo Chrystusowcy też, my nie mamy do tego. Tak, mamy, mamy, wiemy, tak, tak. To może misjonarze takie. Sława Jezusu Chrystu, mają cześć i radość głosić te rekolekcje tutaj właśnie w diecezji lwiwskiej dla świeczenników. Tyszu się, że jako Chrystusowiec orden, jaki jest w Ukrainie, ale nie ma jego w diecezji tutaj, no jest zaproszonym, by tutaj no właśnie pomagać, by wspólnie modlić się przed nami taki osobliwy rik, rik Otca Pio, Świętego Otca Pio, bo 100 roków od tego, jak on otrzymał z tych maty, a 50 років від його смерті. 50 років жив зі стигматами, був тим великим свідком, був священником особливим до його гробниці, до місця Сан Джованні Ротондо, де він працював, де служив ціле своє життя. Сьогодні приїжджає, чуємо 9 мільйонів людей. Це друге санктуарію світу після Гуадалупе, після Мексику. Виходить на те, що в Європі, ну, можна сказати, цей особливий священник стяхує до того санктуарію Сан Джованні Ротондо дуже багато людей, дуже особливих чудес, дуже особливих подій через нього відбувається. І в тим року отця Піо, ну так, святого священника, кажемо, як перше тисяча років християнства закриває отець святий Франциско, так друге тисяча років християнства закриває святий отець Піо. І, ну, некотрі додають його, можна сказати, близький друг, приятель святий Йоанн Павло ІІ. Тих двох особливих священників, якби ведуть нас в реколекції, вони нас заохоплюють до того святого життя, ну, бо через святість Бог, бачимо, може так багато зробити. Так багато Господь зробив через святого отця Піо, тому він є для нас особливим дороговказом в тим року, особливо для священників. І дякуємо Богу за дар прекрасного святого, хочемо з ним іти, ну, власне, дорогою святості. В нашій архієвцезі львівській вже недавно розповсюджується журнал і польською мовою, і українською мовою, і російською. І сказати, от що можна очікувати, щоб читачі знали, що вони будуть очікувати в цьому році від цього журналу? Ну, журнал має таку мету евангелізації, by rozpolować ludzkie serca, by one poznawały Boga, by przychodziły do Gospoda ewangelizować, prawda? Nie tyle może katechizować, co ewangelizować. No, to jakby pierwszych, no, przybliżno 20 standi, tak? Jest w każdym żurnale, 15 poświadczonych temu dziełu ewangelizacji, a 5 ostatnich poświadczonych takiej temie lubowi, seksualność, płciowość, pokликання до подружжя, до будування святої родини. Особливі теми для молоді, бо, ну, власне, багато є поганих різних, ну, журналів, чи в медіях, чи в інтернеті текстів, які, ну, деправують, якби, молодь, як не приносять ні гарного погляду на це, що є любов. Мета – любити один одного, чи любити друг друга по-російську, чи мілуйте ще по-польську. No właśnie jest tak, aby dopomóc młodzi szukać czystej, świętej lubowi. No bo dobre my poczuwajmy się, kiedy my czystymi, nie ryaznymi, bołocie, smerduczymi, ale czystymi, świeżymi, pachnuczymi. Prawda? Meta jest tak, aby rozpalować nasze serca lubowiu. Meta dla młodzi osobliwa właśnie tu czystą lubowu, przygotowanie do podróży. Tak osobliwo zaproszujemy wszystkich, ale młodzi szczebicze do tego, by czytać, lubić jeden odnoho, by wstupywać do ruchu czystych serc, by przyjrzeć na rekolekcje ruchu czystych serc, no bo to dzieło dużo ważliwe, dużo potrzebne. Prawda? Cieszymy się, że my odcy Chrystusowcy, jak i, no właśnie, możemy posługiwać w Polsce, w Poznaniu, jakby jest centrum, gdzie wydajemy na cały świat żurnał wydawany w 23 mowach rik w roku. W Sjocho jest przybliżno 1,5 miliona egzemplarów, jakby wydawane
журнал в тих всіх мовах. Так що є велике діло, тішимося, що також на Україні тут, ну, воно тільки раз в рік, так як дають можливості спонсори, є видаване, безкоштовно роздаване. Того сердечно запрошуємо всіх бажаючих шукати тієї найкращої, прекрасної, чистої, святої любові. Власне, читати, любити один одного. Конференція єпископату підтримала ваші ініціативи. Так, оце епископи з дуже великою радістю, можна сказати, прийняли ідею розповсюджування любити один одного в Україні, також власне будування тут тієї спільноти руху чистих серць.